обов'язок утримувати неповнолітніх дітей, а в окремих випадках і повнолітніх, знають всі. Але не всі пам'ятають про обов'язок дорослих дітей утримувати своїх непрацездатних батьків. При цьому сімейним кодексом такий обов'язок передбачено. І передбачає він як сплату аліментів, так і участь у додаткових витратах, які несуть батьки. Для того, щоб у батьків виникло право вимагати утримання від своїх повнолітніх дорослих дітей, повинні мати місце кілька фактів. По-перше, це непрацездатність батьків, тобто це батьки досягли 60 років чоловік або 59 років 6 місяців жінка, або це перша, друга, третя група інвалідності, а також потреба батьків у матеріальній допомозі. Це може бути викликано невеликою пенсією, або відсутністю взагалі будь-яких джерел доходів, або відсутністю додаткових джерел доходів. Дочка, син можуть бути звільнені від обов'язку утримувати своїх непрацездатних батьків у тому випадку, якщо вони доведуть, що мати або батько ухилялися від виконання своїх батьківських обов'язків. Наприклад, вони не приділяли увагу розвитку дитини, не забезпечували належний фізичний, культурний розвиток, не сплачували аліменти, якщо було судове рішення про стягнення аліментів на користь дитини. Слід звернути увагу, що позовна заява про стягнення аліментів у випадку, якщо аліменти не сплачуються добровільно, подається до місцевого суду в порядку цивільного судочинства за місцем проживання відповідача. Подану заяву може бути подано до однієї дитини, до кількох дітей або до всіх разом, якщо їх кілька. І при цьому суд може залучити інших дітей, якщо вважатиме за необхідне. Також хочу звернути увагу, що розмір аліментів суд визначає, виходячи з усіх обставин справи, в тому числі можливості отримання позивачем доходів з інших джерел, можливості отримання допомоги від батьків, від іншого сподружжя, і визначає у твердій грошовій сумі або у відсотках від доходів відповідача. Також звертаю увагу, що при визначенні розміру аліментів отримання доходів позивачем більших, ніж прожитковий мінімум, не свідчить автоматично про те, що позивач не потребує матеріальної допомоги. З цих та інших питань ви можете звернутися до системи безоплатної правової допомоги за телефоном 0800 213 103 на сайті legalaid.gov.ua або на сторінці Facebook Координаційного центру з надання правової допомоги.